з вами зараз почнемо з нашої презентації. Вона розбита на декілька блоків, і кожний блок буде супроводжуватись практикою. Де-факто штучний інтелект існує і використовується в бізнесі, в дослідженнях вже десятки років. З'явилися великі лінгвістичні моделі, тобто GPT-чат, Copilot та інші системи, Merlin від Google. Ці системи фактично не є повноцінним штучним інтелектом. Єдине, що вони вміють, добре розбиратися в тексті, але через те, що вони пропонують нам так зване нативне спілкування, тобто можна почути, поспілкуватися, поговорити, тож вони дозволяють нам краще зрозуміти штучний інтелект і вирішувати багато практичних задач. Ми переходимо до того, як створити сайт. Його можна створювати по частинам. А ми зараз зробимо з вами загальну історію, як це можна робити за допомогою готових інструментів. Для цього ми будемо використовувати Wix. Я тут зробив деякі підготовчі кроки. Я запустив Wix, це ізраїльська розробка. Мені здається, вони номер один у світі з точки зору розробки сайту. І я тут можу за допомогою AI зробити сайт. Він працює англійською мовою, я не пробував, чи він працює українською, але досить просто. Я написав, що зроби мені, будь ласка, сайт для того, щоб продавати квітки. Ви можете робити це за допомогою перекладача. Він питає, як назвати квітковий магазин. Я кажу, називи Flowers. Потім ми подивимось, як робити неймінг. Він каже, молодець, і просить в мене загальний опис. Всі ці речі ви можете брати, обирати самостійно, робити цей опис, якщо ви не володієте англійською, перекладати. І фактично або використовувати те, що ви побачили в ринку. Так, ми відмовляємось від загальної інформації. Наш бізнес буде розташований в Києві, в Україні. Тут він запитав нас про унікальні якісь переваги конкурентні. Я все це заперечую. І також не хочу розповідати додаткові параметри. Давайте ускладнимо йому задачу. І подивимося, що в нас вийшло. До речі, якщо ми йдемо глибше, я можу додавати посилання на Instagram, якщо в мене є Instagram і на інші системи, і таким чином ми можемо фактично дивитися, додавати додаткові матеріали без того, щоб без того, щоб самостійно це робити. Давайте ми поглянемо, де в нас тут сайт. Він хоче ще додаткову інформацію, let's go. Не приєднає. Так, ми не будемо цього робити. Це все було. Треба було натиснути на цю чарівну кнопку. Пропускаємо. Обираємо одну з тем. І зараз, за рахунок того, що було в описі, в нас з'являється декілька варіантів сайтів. Наприклад, такий, або синій.
Давайте проголосуємо, який саме чат, який саме сайт нам краще було б обрати, який вам подобається більше. Перший, другий чи третій? Так, тут я можу додавати сторінки. Зрозуміло, що можна додавати про мене, а можна додавати навіть для одруження. Фактично, штучний інтелект, яким би він розумним не виглядав, він досить сильно залежить від тої інформації, що ми вводимо, тому важливо робити це дуже чітко, описуючи кожний крок. Але тим не менш, зверніть увагу, щойно ми зробили з вами сайт, це при цьому, що я не дуже, чесно вам кажучи, розбираюся в букетах. Ось так це працює. Зрозуміло, що це не фінал, це лише початок, але ми зібрали для вашого бізнесу сайт, і він може бути інтегрований з Інстаграмом, з Фейсбуком, системами оплати, з чим ви тільки хочете, і досить швидко працює. Там є безкоштовні версії, є платні, але вони недорогі і досить зрозумілі.